З Дамаском немає про що говорити. Світові лідери про ситуацію у Сирії. Саудівська Аравія виділить 150 мільйонів доларів на збереження ісламської спадщини Східного Єрусалима. Сміттєва річка. Хто викидає непотріб в українську Бистрицю? Головні події першої половини понеділка в Україні та світі вже зараз у випуску новин. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військовиків 59 разів. Майже на всіх ділянках били з мінометів, зокрема з важких 120-го калібру. Найгарячіше було на півночі зони АТО в районі Світлодарська, Троїцького та Луганського. По всій лінії розмежування не вщухають гранатомети та стрілецька зброя. І вже сьогодні бойовики здійснили майже 10 обстрілів. Росія повинна змінити свою поведінку, так заявив міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Дипломат звинуватив Кремль у розпалюванні протистояння на сході України, нападі у Солсбері та підтримці режиму Асада у Сирії. До того ж, Маас припускає, що саме російські хакери наприкінці минулого року здійснили кібератаку на Міністерство закордонних справ Німеччини. Політик сподівається, що авіаудари по Сирії переконають Москву розпочати конструктивні діалоги з Заходом. Ну, а поки у Кремля конструктивного діалогу з Заходом не виходить, а з Дамаском після хімічної атаки в Думі взагалі говорити нема про що. Принаймні так вважають у Вашингтоні. Дональд Трамп уже заявив, що здійснивши удар по об'єктах у Сирії, прагнув досягти стабільності в регіоні і не допустити використання хімічної зброї. Із відповідним зверненням до парламенту сьогодні має виступити і британський прем'єр Тереза Мей. Тему продовжить Віталія Кушмарук. Розмови про Сирію серед світових лідерів не вщухають. Президент США Дональд Трамп знову наполягає якомога швидше вивести американські війська з країни. Напередодні речниця адміністрації президента Сара Сандерс заявила, США налаштовані розбити ІДІЛ в Сирії і також очікують, що їхні союзники візьмуть на себе більшу відповідальність за безпеку в регіоні. Таку позицію Білий Дім висловив ще до спільних із Францією та Британією авіаударів. Не забирати американських солдатів із Сирії Трампа переконав французький президент Еммануель Макрон. 10 днів тому президент Трамп сказав, що Сполучені Штати повинні вийти з Сирії. Ми переконали його в тому, що нам треба затриматися на тривалий термін, а також обмежити ці удари об'єктами хімічної зброї. Постійний представник США при ООН Нікі Хейлі стверджує, що американські солдати додому не повернуться, допоки у Сирії залишаються бойовики ІДІЛу. Проводити переговори із Дамаском Вашингтон теж не збирається. За словами Хейлі, сирійська влада на це не заслуговує. А щоб уникнути повторних ракетних ударів, Сирія повинна задекларувати свої запаси хімічної зброї, а також повернутися до формату женевських мирних переговорів. Ми не хочемо мати прямих переговорів з Сирією на цей момент. Вони не гідні переговорів зі Сполученими Штатами. Все, що вони робили, це жорстоко поводилися зі своїм народом та знищували власну землю. І все заради влади. Вашингтон планує покарати і головного союзника режиму Асада. Мінфін США уже готує нові санкції проти Росії. І голова відомств Стівен Мнучин має оголосити їх уже сьогодні. Нові обмеження торкнуться компанії, які виготовляють обладнання, пов'язане насамперед із хімічною зброєю, яку міг використовувати режим Асада. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. 11 людей, у тому числі 6-річна дитина, постраждали у ДТП в Одесі. Як повідомили у поліції, аварія сталася сьогодні, у 6:30 ранку. Попередньо встановили, що один із водіїв не поступився дорогою іншому. Від сильного удару обидві машини перекинулися. Слідчі та експерти зараз встановлюють остаточні причини аварії. Двоє людей постраждали у результаті вибуху у Деснянському районі Києва. Наразі відомо, що напередодні ввечері в одному з місцевих парків один із постраждалих жбурнув під ноги іншому гранату. Осколкові поранення отримали обидвоє – зломисник, 34-річний мешканець Чернігівської області та 21-річний житель Броварів. Чоловіків доставили у лікарню. На місці інциденту правоохоронці знайшли фрагменти гранати F1.
І наразі маємо нові подробиці щодо іншого вибуху у столиці, який пролунав вихідними під одним із офісів компанії «Київенерго». Наразі правоохоронці кваліфікували інцидент як умисне пошкодження майна. Нагадаємо, у результаті ніхто не постраждав, утім у приміщенні повибивало шибки та двері, пошкоджено фасад будівлі. І що саме здетонувало, наразі з'ясовують фахівці. Перша інформація про те, що зловмисник міг використати гранату, не знаходить свого підтвердження. За фактом вибуху правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. За вчинення цього злочину зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Жителі Рівненщини блокують траси, вимагають від місцевої влади негайно відремонтувати дороги. Деякі відтинки шляхів в області нагадують поле бою після бомбування. Коли там покладуть асфальт, дізнавалися й мої колеги. Трасу, яка з'єднує Рівне і Сарни, місцеві жителі давно називають смугою перешкод. Майже 90 кілометрів ось такої якості з невеликими паузами на асфальт. Кожен день їздю, хуже не придумаєш, щоб їхати по цій дорозі. Щоб не пошкодити авто, водіям доводиться виїжджати на узбіччя чи зустрічну смугу. Через це часто трапляються аварії. Гляньте, які на дорозі, бачите? Бачите? Ну, людина минала ями, а я йшов на обгон, і так вийшло. Ця аварія сталася між селами Малушка і Яринівка. Водії кажуть, це найгірша ділянка траси Рівне-Сарни. Наші журналісти вже інспектували цю дорогу на початку весни. Щойно зійшов сніг. Відтоді ситуація не змінилася. Шляховики латають дірки на ділянках дороги, які не ремонтували вже років з 10. Але доки асфальтують старі ями, не витримує вже відносно нове покриття. Зараз почали ми робити ямковий ремонт. Але знову ж хочу таки сказати, що ямковий ремонт фінансується з експлуатаційного утримання. На сьогоднішній день трішки ці ліміти обмежені, і навіть дуже обмежені. А доки в автодорі скаржаться на брак грошей, у деяких жителів області вже не витримують нерви. Днями люди перекрили міжнародну трасу Київ-Коваль-Ягодин з вимогою відремонтувати дорогу. Рух блокували майже 7 годин. Ви здіваєтесь над тими людьми. Люди поїхали займатися Махновщиною, перекрили національну трасу, за що, до речі, передбачається кримінальна відповідальність. Після блокади у Рівненській облраді зібрали нараду. Шляховиків попередили про відповідальність за якість ремонту. На Рівненщині буде задіяна сума близько 1 мільярда гривень, яка майже в два рази буде більшою, ніж минулого року. І я думаю, що такими темпами ми за декілька наступних років, можливо за 5, зможемо кардинально змінити ситуацію з автошляхами в принципі. Загалом в області потрібно полагодити понад 3 тисячі кілометрів доріг лише місцевого значення. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». На порозі екологічного лиха опинилася Івано-Франківська область. Місцеві активісти виявили гори сміття в одній із приток Бистриці, річки, яка забезпечує водою весь обласний центр. Звідки у водоймі непотріб, з'ясовували наші кореспонденти. Представник громадської організації «Рибалок» Руслан Безручко розповідає, щороку разом з друзями-активістами перевіряє стан річок на Прикарпатті. Нещодавно досліджували береги Ворони, шукали браконьєрів, але знайшли гори сміття. Сміття було насправді різноманітне, ну, важко повірити, що там були і шини, і телевізори, ось, і пакети від сміття, і таке побутове сміття. Руслан каже, Ворона – це притока річки Бистриця, до якої можуть потрапити усі ці відходи. В річці Бистриця на території міста Івано-Франківськ купаються діти, купаються люди. Вони можуть проковтнути ті хвороботворні бактерії і потім потрапити в лікарню невідомо з якими наслідками. За словами активістів, сміття в річку скидають жителі села Підлужжя. Громадським працівникам вдалося спіймати кількох з них на гарячому. Але селяни запевняють, до забруднення не причетні. Машина приїжджає раз на місяць, останній четвер місяця. Приїжджає машина, викладає тут і забирають сміття. Це вже у нас десь за 3 роки забирають. У сільраді визнають, сміття в річку викидають переважно такі місцеві, які відмовилися платити за його вивезення. У Підлужжі таких майже 60%. Безвідповідальність людська. Перш за все, у нас немає комісії, яка би відповідала і накладала адміністративні штрафи. Часто проводимо весну з участковим, йдемо туди. Але в обласній держекоінспекції кажуть, стежити за чистотою – прямий обов'язок сільради.
Всі побутові відходи, які утворені на території населеного пункту, є власністю громади. Тобто за їх усім перебуванням, знешкодженням, вивозом здійснюють органи місцевого самоврядування. У сільраді мали створити спецкомісію. Чому її досі немає, в Підлужжі пояснити не можуть. На даний момент ми не можемо створити комісію. Чому? Чому? Не готова вам зараз сказати. Якщо не потрібне, вдовзі не приберуть, голові сільради загрожує адміністративна відповідальність, тобто штраф. А в разі повторного порушення – звіт. Жанна Дучак, Михайло Ребристо, новини, телеканал «Інтер». На продовження екологічної теми – виробництво без відходів із працівниками комахами запустили у Сполучених Штатах. У місті Сіетлі спорудили цілу ферму, де вирощують хробаків, здатних переробляти сміття і перегній на корисні добрива та корм для риб. Такий бізнес дає власникам чималі прибутки. Докладніше про це далі в сюжеті. Маленькі хробаки повзають у невеличких контейнерах. Здавалося б, нічого дивного, і таких можна знайти в будь-якій рибальській крамниці. Але насправді ці хробаки не прості, а промислові. Разом з комахами вони зараз невтомно працюють. Сподіваюся, що невдовзі в Штатах будуть сотні таких ферм. Адже ці комахи – невичерпне джерело білка. До того ж, вони допомагають перетворювати органічні відходи на поживні речовини. Органічні відходи, про які говорить Вірджинія, це передусім перегній, а ще купа непридатного для корму тварин зерна. Усе це комахи здатні переробляти на корисні добрива. Крім того, вони швидко розмножуються, і з їхніх личинок виробляють корм для риб. Населення на нашій планеті зростає, і скоро нам знадобиться вдвічі більше продуктів харчування, ніж тепер. Для цього мають бути нові інструменти, зокрема, альтернатива рибному борошну, багатому на білок. Адже зараз ми ловимо багато риби, і морська фауна не встигає відновлюватись. Отож, хробаки – слушний вихід із ситуації. З личинок хробаків також виробляють поживний корм для лососових ферм. Зацікавилися ними тваринницькі господарства. Розводити комах не складно. Вони відкладають яйця, з них вилупляються личинки. Саме їх ми і збираємо. Головне, щоб цей життєвий цикл був якомога ефективнішим. Для цього треба створити екологічні умови, дбати про їхній раціон та генетику. Поки що масштаби виробництва ферми комах не надто великі. Площа будівлі 5 тисяч квадратних метрів. Працює лише 10 людей. За місяць вони виробляють близько тонни корму. Утім, вдалий початок невеличкої ферми привернув увагу великих агрокорпорацій. Тваринницькі та рибні господарства готові інвестувати в розвиток нового перспективного бізнесу. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Масштабна акція із садіння дерев завершилася у передмістях Києва. Лісові господарства за допомогою активістів узялися відновлювати місцеві ліси. І протягом вихідних їм удалося висадити 100 тисяч саджанців. Докладніше, Анастасія Старовойт. На 100 тисяч дерев кількасот активістів. Долучитися до відновлення лісів міг кожен охочий. Цьогоріч фронт роботи був чималим. Площа загальна суцільної посадки в цьому році в нас склала 3 гектара. Потім в рамках доповнення культур, які посаджені в минулі роки, теж було доповнено близько 18 гектар. І ще плюс ми створили культури під пологом лісу, тобто там, де насадження ще є, але воно вже і зріджене. Насаджували і там, де ліс знищили шкідники чи вогонь. Ось ця ділянка вигорила вщент кілька років тому. На її відновлення пішло майже 10 тисяч сіянців. Ось з такого маленького сіянця виростає повноцінна сосна. Щоправда, знадобиться їй на це майже 80 років. Активісти організовані акції раді, особливо ті, хто не має змоги посадити дерево вдома. Кажуть, від природи потрібно не лише брати, а й віддавати щось натомість. Як вона нам дарує свої плоди, як вона нам дарує всю себе і взагалі вона нас оточує, так і ми маємо щось робити для неї, дарувати своє тепло, дарувати свою допомогу, яку ми можемо зробити, і так, дарувати маленьке життя. Малечі така ініціатива теж до вподоби. Дуже класно саджати дерева і на свіжому повітрі бути. Окрім сіянців, прихисток дали і кажанам. У рамках акції для них у лісі розвісили будиночки. Організатори впевнені, це також допоможе відновити життя на спустошених ділянках. Анастасія Старовойт, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер».
А от австралійські ліси опинилися під загрозою через масштабні пожежі. Полум'я Упритул наблизилося до Сіднея. Вигоріло вже понад 1000 гектарів лісу. 500 вогнеборців намагаються локалізувати займання. На заваді стоїть потужний вітер і суха погода. Пожежа загрожує житловим кварталам. За останніми повідомленнями вже евакуювали персонал військової бази у передмісті Сіднея. Сполучені Штати заливає. Вже загинули 3 людини, 4 постраждали. Нищівний шторм зі зливами та мокрим снігом зачепив Луїзіану та Вісконсин. Стихія зносила буквально все на своєму шляху. Серед жертв дворічна дитина. Дівчинка була у будинку, на який упало дерево. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме ще принаймні добу. Авіакомпанії скасували 400 рейсів. У американській Філадельфії люди протестують у кав'ярні всесвітньо відомої мережі. Активісти вимагають звільнити менеджера закладу через нещодавній арешт там 2 чорношкірих клієнтів. Чоловіки нічого не замовляли і працівники викликали поліцію. Згодом з'ясувалося, що затримані просто чекали на свого друга. Протестувальники звинувачують персонал кав'ярні у расизмі і закликають бойкотувати заклад. 150 мільйонів доларів виділяє Саудівська Аравія на збереження мусульманських пам'яток Східного Єрусалима. Про це заявив король країни Салман під час саміту Ліги Арабських Держав у місті Дархан. Гроші віддадуть фонду палестинського мусульманського майна, їх витратять на утримування місцевих мусульманських святинь. Ну а крім того, саудівський король виділив ще 50 мільйонів доларів Близькосхідному агентству ООН для допомоги палестинським біженцям. Бангладеш фестивалить. Країна із розмахом зустрічає бенгальський Новий рік. У столиці влаштували парад велетенських платформ з фігурами тварин. Новий рік за індуїстським сонячним календарем відзначають також у деяких регіонах Індії та Південно-Східної Азії. 2 роки тому ЮНЕСКО додала це свято до списку нематеріальної культурної спадщини. Розумний захисний браслет винайшли американці. На вигляд цей дивоприлад як звичайна ювелірна прикраса чи біжутерія, але всередині він означений цілою системою сповіщення, яка через соціальний додаток у телефоні інформує про небезпеку. В разі нападу розумний браслет починає миготіти червоним і вмикає звук тривоги за принципом сигналізації на автівках. А ще надсилає повідомлення про небезпеку до служби екстреної допомоги. У Гонконзі влаштували перегони для маленьких собак. Такси, мопси та інші цуцики на великих розмірів змагалися, хто пруткіший. Дистанція становила всього кілька метрів. На фініші своїх улюбленців чекали господарі з собачими ласощами. Захід організували, аби зібрати гроші для бездомних тварин. А от у Києві визначали переможців в іншій номінації, хто найслухняніший. Собаки та їхні господарі змагалися на чемпіонаті з трюкового дресирування. Юлія Касян про найцікавіше з цієї першості. Стояти на задніх лапах, ходити задом наперед, долати перешкоди, а головне – вправно виконувати команди свого хазяїна. Усе це знають і вміють учасники змагань з трюкового дресирування. Собачі турніри для французької вівчарки Зевса – не новина. Однак у трюковому жанрі пес виступає вперше. Починає дебютант з елементарного. Далі складніші акробатичні вправи. Хотіли подивитися, на що способна наша собака, куди двигатися далі. Возможно, в следующий раз ми приймемо участь вже як профі. Ми самі називали команди, тобто він вміє ходити назад, робити юлу, відталкуватися від будь-яких поверхностей, прыгати високі бар'єри. У змаганнях 2 категорії – для профі та початківців. Окремо виступають собаки-танцюристи. Для бордер-колі Бомбея турнір – своєрідна забавка. Його власниця запевняє – у трюковому дресируванні немає нічого складного. Хозяину нужно прежде всего любить свою собаку. Вот. И быть терпеливым, и постепенно объяснять все. И они очень хорошо все схватывают, понимают, очень стараются угодить хозяину всегда. Трюкові навички вихованця не залежать ні від ваги, ні від віку, ні від породи. Головна відмінність такого дресирування від побутового – вправи повинні бути в задоволенні. І для песика, і для його господаря. Собака не буде виконувати трюк із-під палки. А чим цікава трюкова дресировка? Тим, що вона розвиває контакт між владельцем і собакою. І це хороша можливість
улучшить фізичні способності собаки. Кращі трюкачі змагань отримали відзнаки. Але для конкурсантів, незалежно від призового місця, головною нагородою залишається любов його господаря. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». І ще один чемпіонат – кавовий. Цими вихідними понад півсотні професійних бариста намагалися віднайти ідеальний спосіб приготування цього напою. Чи вдалося, знає Іванна Ілліна. Температура, сорт кави та спосіб приготування. Який він ідеальний напій? У Києві баристи з усієї України ділились власними секретами приготування. Чемпіонат серед кавоварів у столиці проходить четвертий рік поспіль. Аліна – одна із тих, у кого звичайна любов до цього напою переросла в улюблену професію. Дівчина каже, ідеальна кава має бути приготована за простим рецептом та обов'язково власноруч. Это чашка просто, смолот кофе крупным помолом, называется по-бразильски заваривание, и ты просто 5,5 грамм кофе на 100 мл завариваешь горячей водой, не кипяченой, до 95 градусов. Щоправда, на змаганні суддів таким рецептом не здивує, тож більшість вдалась до унікальних сортів зерна з іноземних країн та особливого заварювання. Буду готувати кофе методом провер. Це буде зерно із Руанди. Температура від 89 до 93 градусів, в зависимості від обробки зерна. Заварені учасниками каву смакують у трьох температурах – гарячою, теплою та холодною. Це роблять з метою перевірити, чи змінюється смак у всіх станах. Якщо ж він стабільний, напій автоматично отримує хороший бал. Оценивают в первую очередь это вкус напитка, да, который готовит бариста, и технику исполнения. На підготовку до змагань кожен учасник витратив більше півроку, адже нагорода неабияка. Кожен переможець відповідного чемпіонату далі їде на світовий чемпіонат. Терпкий еспресо, міцний американо, легкий капучино та охолоджувальний глясе. І хоча улюблений напій кожен обирає самостійно, професійні бариста з різних куточків України вкотре довели, що кава не просто бадьорить, а об'єднує людей. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Найсильніші на татамі у столиці завершився чемпіонат України з рукопашного бою. Найкращих визначали не лише за силою та технікою, але й за моральними рисами. Як усе було, бачила Катерина Сривкова. Першість Олександр тримає вже четвертий рік поспіль. Він знає, що потрібно, аби стати чемпіоном. Дисципліна все-таки, як і в спорті, так і в житті, везде. Спорт, в першу чергу, характер закаляє. Ну, стараюсь не програвати. На мірі в фіналі уступив буквально бал один. Один раз, це було в 15-му году, став призером. Все остальное моє. Олег теж багаторазовий чемпіон України. Для нього це результат понад 10 років кропіткої праці. Розповідає, рукопашним боєм займається не лише заради спортивних звитяг, а й для емоційної розрядки. Во время работы накапливается очень много негативных эмоций, во время тренировок это все выходит, все отлично. Когда ты выходишь на татами, ты ничего не чувствуешь, ты просто полностью отдаешься бою, полностью отдаешься противника, ты получаешь удовольствие от боя. За першість цьогоріч змагалися понад 300 учасників з усіх регіонів України. Серед них військовослужбовці і працівники правоохоронних органів. Рукопашний бой ми розглядаємо не тільки як вид спорту. Це основа бойової підготовки всіх силових структур і спецпідрозділень. Це вид спорту, який дозволяє виробити такі необхідні качества, які дозволяють виконувати всі свої повноцінні обов'язки. Це мужність, воля до перемоги. Якщо вийшов на татамі, він вже отримав перемогу. Сила, сміливість, стійкість та витримка – ці якості спортсмени демонструють не тільки на змаганнях. Чимало з них воювали на сході України, і навички рукопашного бою стали їм там у нагоді. Я саме на передовій бачив спортсменів-рукопашників, які дійсно одні з перших взяли руки зброю і в складі добровольчих батальйонів, в складі Збройних сил України стали на захист територіальної цілісності нашої держави. Це все те, що, чим можна гордитися. За результатами змагань сформують команду на Кубок президента України, а переможці отримають шанс представляти нашу країну на наступному чемпіонаті світу. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.